Майже 3,5 мільйони гривень витратять на капітальний ремонт мосту над залізницею, що сполучає привокзальний майдан та вулицю вояків дивізії «Галичина». Розпочали ремонтувати перехід ще у квітні. Роботи тривають й досі. У відділі технагляду кажуть, що інколи для продуктивної роботи організації, яка взяла на себе відповідальність за реконструкцію переходу, на заваді стають погодні умови. Також нарікають на тих, хто розписує та пошкоджує щойно встановлені конструкції. Зафіксовані випадки вандалізму – це графітчики, ще упору і практично в один день пофарбували білим матеріалом, білим кольором, білою фарбою. Практично десь за день, за два дана упора, це зі сторони вулиці Шопена, була розмальована графіті. Тернополяни про накриття над однією з частин мосту в захваті. Кажуть, це хороше місце сховатись від дощу. До надписів на накритті мосту ставляться негативно. Нормально, але ще його не доробили. Я через цей міст рідко ходила, але набагато стало краще і накриття. Це також радує. Ходіє десь сховатись від дощу, як в будь-який час застав дощ. Враження дуже недостатні. З однієї сторони, правильно, що зробили, що роблять, а з іншої сторони, дуже довгий період часу, і вже б за такий період повинні були повністю все реконструювати, щоб люди могли нормально цим користуватися, а не обходити непонятно куди і непонятно як. Поставити якесь освітлення, щоб люди вночі тут не боялися переходити, навіть якщо та людина тут де спати. Це в нас такі, такі люди, це не є доброю річчю, це погано, наприклад, є там різні. Не знаю, різні студії, хочеш малювати, іди, записуйся, малюй, використовуй свій як потенціал. Займайся там, а для чого розмальовувати там, де люди щось працюють? Наразі у відділі технагляду вирішують, чи потрібно накриття на інші частини мосту. Також у розробці проектно-кошторисна документація, де мають визначити кінцеву суму, яку доведеться витратити на реконструкцію мосту над залізничною колією.